Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Власний погляд» про події, що відбуваються зараз в парламенті, і як би могла вирішитися ця ситуація. Ми будемо говорити із нашим гостем. Це Василь Кисельов, народний депутат України 6-го скликання. Вітаю вас. Доброго дня всім. Отже, насправді те, що зараз опозиція знаходиться у Верховній Раді і, так би мовити, блокує роботу всього парламенту, це виграшно для них чи ні, на ваш погляд? Це не виграшно в першу чергу для держави, для народу України. І це не високі слова. Тому що вони не дали відкрити чергову сесію. А не відкриття чергової сесії, пленарних засідань, тягне за собою те, що сьогодні жоден комітет не легітимний. Ну, в якому плані? Вони не можуть проводити легітимні засідання. Це будуть просто зібрання депутатів. І в той час, коли потрібна кропітка, наполеглива, відповідальна робота над внесенням змін, наприклад, до бюджету 2013 року, а заплановано в цьому кварталі внести зміни, вони заблокували сесію. Це дуже погано. Вони могли б зробити розумніше. Могли б дати відкрити сесію. І коли було встановлено, що знову голосують не своїми картками, попросити перерву дві фракції і після цього заблокувати роботу парламенту. Але сесія відкрита була б. Комітети працювали б. А так сьогодні я особисто розумію, що переслідується дуже, на мій погляд, чітка і зрозуміла для мене мета – не дати працювати нормально президенту і Кабінету міністрів. Оця штучно створена, повірте мені, парламентська криза, вона вже є явно, вона не буде давати, а треба ж вносити закони, треба голосувати за закони, за зміни до того ж регламенту, до того ж бюджету. І інші соціальні закони треба голосувати. Вони сьогодні роблять злочин проти наших громадян. Але все-таки, чи вдасться домовитися? Тому що все-таки робота, як планується, почнеться 19 лютого. Обов'язково вдасться домовитись, не тільки домовитись. І робота йде в тому плані, щоб і всі розуміють, вже, думаю, всі зрозуміли, що депутат має бути на робочому місці, працювати, голосувати особисто. Це вже аксіома. Всі зрозуміли. Але ж не в цьому справа. Справа не в особистому голосуванні. А в чому тоді? А в тому, я ще раз сказав, в тому, щоб заблокувати роботу парламенту. Не ну, дати нехай, працювати. Нехай відкриється, да? От відкривається сесія. І всі там обговорюють, іде голосування, але коли опозиція помічає, що голосують не персонально, все одно ж буде знову ж таки блокування. Я абсолютно чітко розумію, що сьогодні вихід є. І це моя особиста думка, підкреслюю, але вона має право на життя. Ті депутати, які в силу якихось там виробничих своїх міркувань, чи просто небажання, як деякі є, не хочуть чи не можуть бути присутніми на пленарних засіданнях, вони мають скласти, добровільно скласти мандати. І я думаю, що лідери партій в цьому плані вже працюють. А хто працюватиме за тих, хто складе мандати? Значить, піднімуться ті, які в списках. Це мажоритарники. Якщо мажоритарники, так, будуть перевибори, нема питань. Але ж не може, щоб парламент не працював. Не може бути такого, не повинно бути такого. І я переконаний також, що ті, хто прийшов за недоторканністю депутатською в парламент, вони вже, напевне, зрозуміли, так само, як і наші германичі, зрозуміли, що якщо ми втратимо владу, то ніяка недоторканність нікому не допоможе. Особливо зараз, коли зайшло все надто далеко. Чому не допоможе? Ну, не все допоможе, таки міліція тому, не що може вигнати опозицію. Ні, Світлана, завтра, якщо ради. Тільки підкреслюю, в силу таких, от як зараз народ, соціологічне опитування каже, що 90% громадян України підтримують вимогу персонального голосування депутатів. Це так, тому що є норма Конституції, 84 стаття Конституції. Але якщо депутат думає, що він сховається за недоторканністю, то ще пару таких голосувань, пару таких прийнять законів, як ми прийняли пенсійну реформу за півроку до виборів, і владу ми можемо втратити. А якщо ми втратимо владу, то ще раз кажу, ніяка недоторканність нікого не спасе, не врятує. От на ваш погляд, що варто зараз змінити було би, ну, виходячи з тих можливостей, які є, з тієї ситуації, яка склалася? Все-таки зараз парламент стоїть. Я вважаю, да, що треба було б, щоб парламент доручив регламентному комітету розробити зміни до регламенту Конституції і закону про статус народного депутата, ось ці три закони, і зобов'язати
Голову Верховної Ради України подавати на розгляд парламенту представлення про позбавлення депутатів, повноважень депутатських, які, наприклад, на протязі двох чергових сесій пленарних засідань пропускають по три і більше засідань пленарних. Має право, мав би право голова Верховної Ради ставити питання про позбавлення їх повноважень. Це було б нормально і законно. Всі оглядалися тоді назад. По-друге, коли я дивлюся, як тупо, і вибачте російське слово нагло, деякі депутати, які не знають законів, не знають, в першу чергу, регламенту, вимагають від голови Верховної Ради вимкни картки депутатів, які відсутні. Та не має права він цього робити. Ви проголосуйте рішення Верховної Ради, дайте йому таке доручення. Тоді він матиме право це зробити. Зараз він не має права робити цього. Чому немає права? Ну немає, немає ніде, жодним не написано, якщо він відсутній, то його картку треба вилучати. Прийміть рішення. А у нас є якісь важелі, які контролюють присутність? Є. Яким чином? Це присутність, підписи, розпис, так? Розпис підпису, особистий підпису відомості і реєстрація карткою при голосуванні в залі. Ну а чому тоді такі суперечки? Чи і, не можна і після обіду. Суперечки такі, тому що я абсолютно переконаний також в тому, що оця сенсорна кнопка, яку так зараз вони вперлися рогом, це гра. По-перше, це приниження депутатів, то, що вони намагаються її вводити. Її не можна вводити. Весь чому не можна? Весь світ буде сміятися. Поясніть. Знову весь світ буде сміятися, тому що, наприклад, я вважав би, це моє приниження. Я хочу, мають забезпечити, щоб були в списках ті, які ходять на роботу і працюють. Але ж до цього довели, до цього приниження, як ви кажете, самі ж депутати, колеги. Депутати, так. Але я ще раз кажу, чому? От далі, чому це, я казав, що гра? Тому що Арсеній Петрович Яценюк, автор, до речі, цієї кнопки сенсорної, свого часу, коли був головою Верховної Ради, при ньому вона була змонтована, ця кнопка. Чому він її не ввів своїм розпорядженням, як вимагають сьогодні вони від Рибака Володимира Васильовича? Ну це, вибачте... Мабуть, тоді не потребували. А, не тоді теж потребували. Ну, поясніть, ви ж голосують вже, напевне, всі сім скликань вже голосують так, як голосували. Чужими і картками. Чужими також, картками, так? Але не так масово, я абсолютно згоден. Не так масово. Я проти того, щоб 50 чоловік у залі і голосували за 250. Все ненормально. Це ненормально, ніхто мене не переконає, що це нормально. І треба, щоб був порядок. Я сказав, як його зробити. Не ходить, не хоче чи не може, виведіть його але складу. Але все-таки має проголосувати більшість депутатів. Безумовно, має проголосувати Верховна чим Рада. Чим переконати? Якщо, наприклад, такий законопроект розробить опозиція, то в будь-якому випадку цей законопроект не приймуть. Значить, я ще раз кажу, що це один з два виходи я запропонував. Це позбавлення депутатських повноважень силою через внесення змін до Конституції, закону про регламент і закону про статус, тому що в цих законах на сьогодні такої норми нема. Там є вичерпний перелік, який треба доповнити тією нормою, яку я пропоную ввести. Так от, закінчуючи про цю сенсорну кнопку. Я вважаю, що це гра, тому що, я вже як сказав, шановний Арсеній Петрович міг ввести її своїм розпорядженням, він її не ввів. Підкреслюю ще раз, це гра, тому що ми бачимо подвійні стандарти. Чим відрізняється голосування депутатом за іншого депутата, який в цей час, вибачте, ми всі живі люди, або дає інтерв'ю, або він в лікарні цей, але ж не всі ці години. Інтерв'ю. Вибачте, або він в лікарні в цю хвилину, приймається історичне рішення, і він дозволив голосувати. Так само, як дозволив той, який ставив підпис у підписному листі за тих депутатів восьми, які не підписалися самі, а тим більше за тих, за яких ставили факсиміле. Ніде в світі теж не ставили факсиміле, як зрозуміло. У нас можливо, і дозвіл, можливо, і дозвіл на свою картку, коли передаєш, треба писати письмо. До чого я веду. Ще як один варіант. Потрібно, щоб Верховна Рада внесла, якщо так уже нас виходить, що зараз весь світ сміється, нехай сміється, це наша справа. Одні виходять в інші двері, другі голосують від кількості присутніх депутатів, приймають рішення, інші по-іншому. Ми можемо таку норму запропонувати, що може проголосувати, наприклад, не більше як за одного депутата він має проголосувати, який доручив йому, доручив абсолютно
за законною довіреністю. Але дивіться, одна справа, коли він просто доручив, депутат доручив свою картку своєму колезі, а інша справа, коли депутат вирішує, як йому голосувати. Тоді треба писати конкретно свою думку. Обов'язково, ви правильно абсолютно мислите. Але треба... це нереально здійснити. Реально, тому що він має написати, по таких питаннях голосувати так, по таких питаннях голосувати так або не голосувати. Але для цього в будь-якому випадку... Але ж треба обговорення пройти. Але в будь-якому випадку треба... Обговорення, ми бачимо, як обговорюється. В будь-якому випадку треба, щоб були внесені зміни до Конституції України. Ось куди все впирається. І для цього голосів, треба відкрити сесію. 300 голосів, і треба сесію, треба, щоб було порозуміння. І я переконаний, що сьогодні так звана опозиція, вона меншість просто сьогодні, немає у нас, на жаль, сьогодні опозиції. Вони мусили б теж зрозуміти, що якщо завтра вони стануть владою, то вони так само будуть, ну, в силу того, що, ви бачите, як той раз їх було 228, у нас було 222. Розумієте? На грані, 1-2, один в лікарні, на операції, і знову заблокована робота Верховної Ради. Так не може бути. Ми живемо в країні, яка сьогодні дуже серйозно потерпає від фінансово-економічної кризи. І якщо робити те, що вони зараз роблять, не дають працювати уряду, а уряд ніс цілу низку законів, соціальних законів, президент ніс цілу низку законів, так вони ж самі ж повносили ряд законів, які треба голосувати. І вони блокують відкриття сесії, не даючи навіть працювати комітетам, це вже щось ненормальне. Але все-таки, якщо зробити прогнози на весь рік, 2013-й, ну, коли можливість оцього знайдення компромісу, коли буде результат? Ну, це треба, ми ж розуміємо, це в один день не робиться. Це треба розблокувати роботу сесії, тому що Рибак сказав, досить смішити світ і через бійку розблоковувати Верховну Раду ми не будемо. І не треба цього робити, ну, це позор. Всі тільки чекають, як вони завтра схватяться і будуть один одного викидати. Ну, це не нормально. Це ж люди підготовлені, їх вибирав народ. І сьогодні вони встроюють там бійки. Тому треба, щоб зрозуміли, що країна має працювати, уряд має працювати, президент має працювати, вносити закони, за які має парламент голосувати, щоб народу жилось трошки краще, трошки легше. І це мають зрозуміти люди сьогодні, що в тому, що не відкрила сесія, є один винуватець. Так звана меншість, так звана опозиція. І якщо вони цього не зрозуміють, то їм в кінці кінців доведеться відповідати. Вони ще бояться того, що якщо зараз буде розблокована робота Верховної Ради, якщо буде створена тимчасова слідча комісія, і почнуть розбиратися, хто підписував, за кого підписував, можуть не тільки тих, якщо так принципово підійти, як кажуть, кістка на кістку. Сенсорна кнопка вам потрібна. Так створюється ТСК, починають розбиратися, хто поставив підпис, хто поставив факсиміле, чому поставили. І притягнуть і Ляшко того ж, який дав дозвіл. Я це прізвище вживаю, тому що він признався, що факсиміле його помічник поставила за його дорученням. А яке я мав право? Це що, не одна й те саме? Але доручення поставили... також такої норми немає. Ну немає, звісно, немає. І вони хотіли на підставі сфальшованих підписів, сфальшованих документів провести сесію позачергову, знову смішити весь світ. Ну і тут же знову передавання нелегітимних картки. Ну звісно, це ж те саме. Тому я сказав сьогодні своєму колезі одному, який переді мною тут гримувався сьогодні у вас, що завтра буде та ж ситуація, якщо ви будете при владі, у вас. Ну ми ж свідомо йдемо на блокування роботи головного законодавчого органу країни. Так не можна. Треба все-таки сподіваємось, що вони знайдуть сідати, шукати компроміс. Вони, як кажуть, приречені на те, щоб домовитись, і вони домовляться в кінці кінців, зрозуміють. Оця спаде з них ширма, і в кінці кінців вони сядуть і нормально домовляться. Але я ще раз кажу, наші теж зрозуміють, що треба, щоб в парламент ходили ті, які працюють, які не створюють таких колізій, що інші повинні за них бігати по залу, нажимати кнопки. Тому якщо ви одна-дві кнопки нажав, це не буде видно. І вони нажимали це, і ми нажимали. Але коли нажимав один за п'ятьох, це бачить весь світ, і це не розуміє ніхто. Зрозуміло. Я вам дякую, пане Василю, за вашу версію вирішення цієї проблеми. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України 6-го скликання Василь Киселюк. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.